Вітаю! Сьогодні ми з вами вирушаємо в одну, дуже захопливу подорож у минуле. Спробуємо розкрити таємниці слов'янських богів. Але знаєте, це буде не просто лекція. Ми з вами станемо справжніми детективами, які разом спробують зібрати цей неймовірно складний пазл з уламків міфів, літописів та давніх вірувань. Ну що, готові зануритись у світ, де боги були не десь там далеко, а зовсім поряд? І ось головна загадка, яку нам треба розгадати. Світ слов'янських богів – це, знаєте, зовсім не грецький пантеон з його чіткою ієрархією на Олімпі. Ні. Це скоріше така собі головоломка, де джерела, як кажуть самі дослідники, м'яко кажучи, скупі та сумнівні. Кожен факт – це лише тінь, кожен літопис – відлуння. Тож наше завдання – не просто слухати і вірити, а стати справжніми слідопитами і спробувати докопатися до істини. Окей, ось наш маршрут. Почнемо з найбільш загадкової фігури – бога рода. Потім, крок за кроком, розберемо його оточення – від архітекторів світу до сил світла й темряви. І наприкінці з'ясуємо, а яке ж місце в цьому божественному родоводі відводилося нам, людям. Кожен етап – це нова загадка. Тож, починаємо. А тепер найцікавіше – правила нашої інтелектуальної гри. Ми з вами поділимося на дві команди. Візіонери – це ті, хто бачить у міфах і фольклорі цілісну картину. Вони будуватимуть теорії, шукатимуть приховані зв'язки. А скептики – це критики. Вони будуть спиратися на літописи, історичні факти і піддаватимуть сумніву кожну, абсолютно кожну теорію візіонерів. Наша мета – не перемогти, а в цій суперечці наблизитись до істини. Готові? Гаразд, розпочинаємо. Перша справа в нашому розслідуванні – центральна фігура, навколо якої точиться, мабуть, найбільше суперечок. Бог Рід. То хто ж він? Верховний творець Всесвіту чи, можливо, пізніша вигадка? Це перше питання, на яке ми спробуємо знайти відповідь. Отже, якщо слухати візіонерів, то картина вимальовується така. Рід – це не просто один з богів. Розумієте? Це абсолютний початок, першопринцип. Той, хто силою любові, яку втілювала богиня Лада, розколов те саме золоте яйце і дав початок усьому сущому. Всі інші боги, як стверджують ці джерела, є лише його проявами. Ну, погодьтеся, це ж велична картина народження Всесвіту. Але тут на сцену виходять скептики. І вони нам показують зовсім іншу реальність. Вони звертають нашу увагу на християнські повчання проти язичництва 11-12 століть. І тут картина, кардинально інша. Літописці не просто сумніваються в роді, вони прямо називають його та рожениць ідолами, обманом, бісами. Для них це не боги, а небезпечна вигадка, з якою треба боротися. Це не просто інша точка зору, це справжня ідеологічна війна. І ось вам, будь ласка, пряме зіткнення двох реальностей. З одного боку величний образ Бога-творця, першопринципу, з іншого жорстка критика церкви, яка називає цей культ обманом. І як примирити ці дві перспективи? Де тут правда? Чи вона взагалі є? Це є ключове питання нашого розслідування. Окей, перше завдання. Наша місія педантичного дослідження. Завдання для команд таке. Давайте подумаємо, чи був Рід верховним богом від самого початку, чи, можливо, його образ був сконструйований пізніше, як така собі відповідь на християнський монотеїзм, і, може, саме тому його так запекло заперечували літописці. Візіонери, шукайте докази його первинності. Скептики, а ви знайдіть аргументи, що це пізніша конструкція. Час пішов. Добре. Незалежно від того, ким був Рід, міфологічна система ж розвивалася далі. Йдемо на наступне коло і подивимось на його перших нащадків. Якщо Рід – це такий собі первинний імпульс, то Сварог і Лада – це вже архітектори, які безпосередньо формують світ. Отже, Сварог – це, уявіть собі, бог-коваль. Він буквально виковує матеріальний світ, створює видимий космос. Він же і є батьком наступного покоління богів – сварожичів. А Лада – вона є жіночим втіленням рода. Вона несе в собі ту саму силу любові, що й дозволила роду народитися. Вона – це принцип гармонії, завдяки якому творіння Сварога стає не хаотичним, а впорядкованим. Разом вони така собі божественна пара, що продовжує велику справу творення.
А ось тепер ми підходимо до чогось справді фундаментального – до принципу дуалізму. Він втілений у двох богах-близнюках, синах рода. Але не поспішайте думати, що це просто боротьба добра і зла. Ні, тут все набагато складніше і цікавіше. Уявіть собі дві сторони однієї медалі. Білобог – це світло, день, усе явне, що ми бачимо. Чорнобог – це темрява, ніч, підземний, невідомий світ, усе таємне. І за міфами, їхня постійна взаємодія, яку називають порінням, тобто боротьбою, і утримує рівновагу у всесвіті. Це не війна на знищення, а такий собі космічний танець, вічний рух, що й створює динаміку життя. А тепер час для міні-дебатів. Питання руба. Чорнобог – це абсолютне зло, яке треба знищити, чи це необхідний елемент космічного балансу? Скептики, ваша задача – знайти в джерелах докази його негативної ролі, асоціації зі злом та смертю. Візіонери, а ви спробуйте обґрунтувати його функціональну необхідність. Чи можливе світло без темряви, чи можливе життя без смерті? Час для аргументів. Гаразд. Спершу принципами розібралися. Тепер давайте подивимось, так би мовити, на наступне покоління богів. Якщо їхні батьки були уособленням глобальних сил, то ці боги вже керують конкретними законами природи та стихіями. Вони – хранителі світового порядку. І дивіться, яка чітка структура вимальовується. Функції розподілені. Суд відповідає за космічний закон і справедливість. Дана – за життєдайну воду. А Дажбог, Перун, Стрибог – це вже онуки рода, сини Сварога, які безпосередньо керують світом людей – явою. Це ніби кожен з них – це окрема грань одного великого кристала, яким і є сам рід. Вони не існують окремо, а складають єдиний божественний організм. А зараз завдання на уяву для всіх – наш візуальний пазл. Спробуємо подумки або навіть на папері намалювати зв'язки між цими богами. Ну от, наприклад, як діяльність Дани, богині води, пов'язана з Дажбогом, богом сонця, адже без води і сонця не буде врожаю, правда? А як Перун, охоронець законів, пов'язаний із судом, богом справедливості? Роздуми над цими зв'язками допоможуть побачити пантеон не як сухий список імен, а як живу динамічну систему. І ось ми підійшли до, мабуть, найцікавішого. А де ж у цій всій схемі місце для людей? Ким були наші предки в очах своїх богів? Це ключова ідея, яка, можливо, і відрізняє слов'янський світогляд від багатьох інших. І ось тут просто вибух мозку. Виявляється, в цій системі люди не є рабами богів чи їхніми творіннями з глини. Вони Дажбожі онуки, тобто прямі нащадки, кровні родичі. Це створює абсолютно унікальний інтимний зв'язок. Люди виступають не прохачами, а помічниками богів на землі. Так, скептики зараз скажуть, що Велесова книга джерело, м'яко кажучи, дуже суперечливе. І будуть праві. Але сама ідея зафіксована в ньому, ви тільки вдумайтесь, наскільки вона потужна. Наш наступний квест – контекстуальний. Давайте на хвилинку уявимо себе на місці давніх слов'ян. Що означає вважати себе не просто творінням, а родичем богів? Як би це змінило ставлення до світу, до природи, до відповідальності за власні вчинки? Чи надавало це відчуття гідності, сили, чи, може, навпаки, накладало важкий тягар відповідальності? Ну що ж, ми пройшли повний цикл розслідування від туманного образу першобога до його нащадків серед людей. Тепер час повернутися до початку, але вже з новим розумінням. Спробуємо зібрати всі наші знахідки і скласти з них єдину картину. Пам'ятаєте, з чого ми починали? Ось це визначення. Рід – вищий бог, творець Всесвіту. Здавалося б, усе просто, але тепер ми бачимо ці слова крізь призму Сварога і Лади, Білобога і Чорнобога, і навіть крізь неймовірну ідею Дажбожих онуків. Чи змінилося щось у нашому сприйнятті? Це наш фінальний виклик на синтез. Після всього, що ми обговорили, чи змінилося наше сприйняття рода? Чи став він для нас більш складним, багатогранним поняттям? Чи бачимо ми тепер у цьому визначенні не просто міф, а глибоку філософську концепцію про єдність усього сущого? Чи навтаки, ще гостріше відчуваємо суперечність між міфологічним образом і його запереченням? Час поділитися фінальними думками. Отже, що ми маємо в сухому залишку? Наше розслідування показало, що слов'янська міфологія – це не набір готових відповідей, а безмежне поле для роздумів.
Ми переконалися, наскільки фрагментарними є наші знання і як важливо підходити до них критично. Фігура рода залишається загадкою, але, можливо, саме в цій загадковості і криється її сила. Ну і, звісно, фундаментальні ідеї дуалізму та родинного зв'язку з богами – це те, що робить цей світогляд справді унікальним. І на завершення хотілося б, щоб кожен поділився одним відкриттям, яке зробив для себе сьогодні. Можливо, це був якийсь несподіваний факт, нова перспектива або питання, над яким тепер варто подумати. Адже знання – це не щось статичне, воно народжується в діалозі. І сьогодні ми з вами разом створили невелику, але, я думаю, важливу частинку цього знання. Дякую всім за участь у цьому захопливому розслідуванні.